Петрович, Василь Петрович! Га! О, ви тут, Василь Петрович! Жінка, ви мені всю рибу розлякаєте! Василь Петрович, у мене для вас диво! Я хочу поговорити про наших з вами дітей. Про яких дітей? Я з вами не маю ніяких дітей! Та взагалі у нас з вами нічого не було. Тьху! Якщо не згадувати випадку у 85-му році під Яблунею. Та ви мене неправильно зрозуміли. Розмова піде про мою донечку Танечку і про вашого синочка Павлика. А що він вже там натворив? Що натворив? Те, що і ви збирались натворити у 85-му році. На відміну від вас, у нього все вийшло. Слухайте, що ви від мене хочете, я не розумію. Ой, ну як би вам це пом'якше пояснити, га? Давайте. А під Катину хрящі пролетіли, бачили? Бачив. Ага, так, уявіть собі, замість хрящів лелеки. Не зрозумів. Що тут не зрозуміло? Моя Танечка в зальоті. Куда? І далеко вона летіть зібралася? Уже прилетіла, а винуват ваш Павлик. А через 9 місяців на борту появиться новий пасажир. Слухайте, що ви від мене хочете, я не розумію. Ой, зніми з дружника з Павлаша. Кого находять в капусті, га? В капусті? Ага. Качанчик. Ой, качанчик, а із вашого качанчика а появиться кутирянчик. Слухайте, а що ви сьогодні з утра пили? Яке? Я вранці п'ю валідол, тому що я вся на нервах. Останній час я нервувала так. Та ну, і коли? А у 85-му році? І що ви? Га? Я, між іншим, для вас накрасила брови і вищупила очі. Що вищупили? Очі. Ой, накрасила очі, вищупила брови, от. Слухайте, ви можете сказати мені нормальною українською мовою, що ви від мене хочете? Та господи, який тупий, моя Танечка вагітна. А я тут до чого? День і ніч бідна дівчинка жере огірочки і запиває розсольчиком. Ага, вітаю вас, папаша Карло. А що це ви обзиваєтесь? Що це я, папа Карло? А що, чого? З того, що ви батько того Буратіно, який суне свій ніс у нашу чахму і залишив нам свою колючку. Він за моєю Танечкою на п'ятах ходив. І як порядний мужчина, ваш Павлик повинен дещо зробити. І що? Підказую, слово починається на букву «Ж». Ж? Бажаю щастя. Василь Петрович, я зараз вийду з себе! Слухайте, що ви до мене пристали? Що пристала? Як порядний мужчина, ваш Павлик повинен на моїй донечці одружитися. Здрасті, приїхали! Тільки що зразу одружитися! Та ви, жінки, всі одинакові! Ага, одинакові! А ось, уявіть собі, пішли ви у магазин, пощупали курочку, і як порядний мужчина, ви повинні купити ту курочку. Бідний хлопець, це ж виходить, йому все життя вашу курочку щупати. Ага, як кажуть, зробив діло, гуляй сміло. А ви своє діло не зробили в 85-му році під Яблунею? Слухайте. Я до вас і не пристаю. Слухайте, досить, добре, не хочу більше слухати. Василь Петрович, а знаєте, я подумала, яблуко від яблуні недалеко падає. Ваша Танечка теж. А знаєте, у кого ваш Павлик пішов? У вас. Ваша Танечка теж не принцеса. Ой, моя Танечка у повну соку, у мене вдалась, ага. Та ви, жінки, до весілля всі у повному соку, а через кілька років швидко, надійно, недорого. Василь Петрович, я зараз вийду з себе, досить.
Слухайте, досить, добре, мені вже надоїло, нехай жениться. Ха-ха, бачите, бачите, одяг. Василь Петрович, я вас трохи розіграв. Як це розіграли? Я пожартувала. Як це пожартували? Василь Петрович, може ми б сходили в 85-му році під яблуньку, га? Що? Та моя Танечка з Будуна сьогодні прийшла з того, як його, з Доміно. До речі, була з вашим Павликом. І що? Та я вам кажу, може ми б сходили в 85-му році? Що? Під яблуню. Знаєте що? Що? Пиши. Дальше.